Сьогодні гарний день, сонечко, після цих дощів, так захотілося до лісу, зірочка наша, собаки з задоволенням бігають по лісу. І що я вам хочу сказати, наша перша знахідка, зараз покажу, дивіться, ось він. Ну що, я вас вітаю, вони вже пішли. Ну, ми бачили, але ж не таких розмірів. Ну, ми бачили маленьких, а це вже такий прям гігантський.